Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Свято не закріплене жодним документом і немає жодного політичного підґрунтя, але від того не менш урочисте. Має популяризувати українську культуру і традиції. Зародилося 2006-го і відзначається кожного 3-го четверга травня. Воно так полюбилося українцям, що сьогодні більшість приїдуть на роботу у вишиванках, а ще сьогодні на деяких столичних станціях метрополітену вхід буде безкоштовним, але лише для тих, хто у вишиваній сорочці. Загалом в Україні є кілька десятків регіональних мотивів вишивки і тисячі їх варіацій. Які з них що означають? Наш зведений репортаж. Різна природа. Багатогранна культура. Тому і вишиванка не може бути однакова на всю Україну. Спільне хіба що значення кольорів. Червоний – любов і боротьба, чорний – земля або смуток, синій – вірність, зелений – життя і розвиток, білий – фізична і духовна чистота. Загалом по всій Україні тисячі орнаментів і їхніх варіацій. Слобожанська вишивка білим по білому символізувала зв'язок з предками. Вибілювали нитки по кілька років і ткали на ось таких верстатах. Навіть найбідніша дівчина ще до заміжжя мала вишити з півсотні сорочок для своєї майбутньої родини. Тутешні вишиванки з льону – це мало захистити матір і майбутнє дитинча від лиха. А візерунки, ромби, вишиті гладдю, символізували засіяні поля. Так слобожанці кодували себе на врожайне майбутнє. А ще слобожанки не вишивали груди сорочки, адже ця частина прикривалася юбкою, національною жилеткою. Безрукавне жилет длинний, який одягався на сорочку. І тому от з-під цього жилета виглядали тільки рукава і низ подола. От те, що у нас вишито. На Гуцульщині квіти на полотні – то сучасні мотиви. Така сорочка виграє барвами – шиття щедре на грудях та рукавах. Така гуцульська вишиванка густо гаптована бісером, тож може важити до 3 кілограмів. Нижня частина брання не менш яскрава та колоритна. Полотно, запаска та окрайка по місцевому покрушка – усе виткане вручну. У Соколівці на Прикарпатті без такого строю в неділю не вийде з хати жодна господиня. Зазвичай усе це одягають до церкви. А це вже Волинь. Давня місцева вишивка імітувала ткацтво. У кого білого полотна не було, творили на сірому. Пізніше стали шити кольоровими червоними, найбільше червоного, і чуть-чуть додавали чорного, як оздоблюваного. На мені сорочка, яку зазвичай одягають на урочисті події та великі свята. Вона виконана давньою волинською технікою, яка називається занизування. Переважно червоними нитками по білому або сірому полотні. Волинським сорочкам притаманні чіткі геометричні візерунки, а простота додає їм вишуканості. Черкаську вишиванку можна впізнати за спокійними барвами. Їх було небагато і без жодного негативного елементу. Хоча раніше багато вишивали чорним, ось як на моїй майже сторічній сорочці. Це колір землі, за рахунок якої люди виживали. На Черкащині використовували до 20 технік, причому хрестиком була лише додаткова. Наприкінці 19 століття найпопулярнішим став брукарський стиль або мильні візерунки. Тоді парфумерна фабрика француза Брукара загортала мило у папір із гобеленовими малюнками. Українським майстриням вони настільки сподобали, що їх легко переклали на полотно. Вже у столиці всі регіональні традиції підхоплюють відомі українські дизайнери і навіть масові виробники. Їхні орнаменти найчастіше не схожі на старовинні, але цим і притягують абсолютно різних покупців. Ті готові віддати за популярний одяг від кількох тисяч гривень до кількох десятків тисяч. І покупців щороку більше. Українське в тренді.